Всім привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язу Дзен. Дане відео буде таким двотижневим влогом. Я робила підключення, показувала, що я в'яжу. І у фінальному підключенні я вам покажу результат своєї роботи, а також покажу деякі свої покупки за останній час. Приємного перегляду! Всім привіт! В мене сьогодні 25 жовтня, і я хочу вам розповісти, що я вже встигла зробити і що в мене в планах робити далі. Значить, я закінчила вив'язувати низ сукні для своєї донечки. В попередньому, мабуть, відео, чи, можливо, ще відео тому, я розповідала, що я розпущу, дов'яжу трішечки, тут рядочків я дов'язала 2-4 рядочки лицевої гладі, знову пров'язала ось такий от зубчиковий край, це коли пров'язується дві разом накид, а в наступному рядочку всі пров'язуються лицевими, і накиди пров'язуються не схрещеними, і виходить ось таке от закінчення. Потім я дов'язала ще певну кількість рядочків, яку я порахувала, то мені потрібно зв'язати, і зробила ось таке от хитлювання. Ось так воно виглядає. Я його на свій подив зробила відносно швидко і рівненько в мене прям все зійшлося, мені дуже сподобалося. Виглядає воно дуже акуратно і по цій от лицевій стороні, бачите, воно йде такою, типу, прошитою смужечкою. Насправді мені ефект дуже подобається. Я так само планую завершити ще і рукавчики. Потім я цю сукню попрала і посушила. Я хотіла подивитися, як в мене розправляться, і я сподівалася, що оцих от місць додавань, де я робила ще додаткові додавання, бо мені здалося, що мені не вистачає ширини сукні, що воно краще розправиться. Але я дивлюся, зараз воно ще трохи помітно, можливо, я попору ще декілька разів, і ці місця будуть менш помітні, але якщо вони такі залишаться, то я тоді придумаю, можливо, я тут щось, якісь квіточки від них в цих місцях повишиваю, тому що я їх робила з певною періодичністю, і якщо я тут щось придумаю, якусь вишивку, я думаю, що буде гарно. Далі мені лишається вив'язувати рукавчики. Хочу ще приміряти на свою донечку, подивитися, чи ок довжина, але я, в принципі, вже ще раніше приміряла, мені здавалося, що має бути добре. Тому поміряю сьогодні ще на неї і почну далі в'язати рукава. І, значить, нагадаю, якщо ви вперше потрапили на мій канал, або ви не бачили попередніх відео, де я розповідала про цю сукню, я її в'яжу із бобінної пряжі італійського виробника Фолько. Тут 50% меринос, 50% акрил, метраж в 100 грамах 1600 метрів. В'яжу я на спицях 4,5 кубічних, тобто реально я в'яжу на четвірці в 4 ниточки. Мені здалося, що, бачите, ніби і не сильно просвітлюється, що для сукні я не хотіла, щоб вона була дуже-дуже сильна, і мені здається, що цього якраз в саме раз. Я думаю, я декілька разів його ще поперу. І, можливо, я просто ще той експерт в бобінній пряжі, ще трішечки ця пряжа розпушиться. Ось так, тому далі буду працювати над цією суконькою, і поки в мене сукня вчора сохла, я хотіла, в мене якось не було такої, знаєте, наснаги починати щось нове, велике, і я вирішила взяти якийсь процесик, який буде взагалі без напряга і дуже легко в'язатися. І я вирішила зв'язати плед. У мене є два кольори Alize Puffy Fine, ось такий от м'ятний і ще молочний. Я їх купувала ще раніше і з тим задумом, щоб зв'язати пледики на наявність. І я тут спочатку вирішила поекспериментувати з візеруночками. Ось такий я в'язала візеруночок. Тут вив'язується один ряд лицеві, а в другому рядочку йде перехрещення в одну ту саму сторону. А потім знову ряд лицевих, і потім знову ж перехрещення в ту саму сторону. І виходять ось такі от косички. Потім пробувала такий візеруночок.
От так. У мене вже є схожим візерунком, тільки там трішечки більш ромбики зв'язаний пледик. Потім пробувала ось таку от вафельку і пробувала просто лицьовою гладдю. Я не могла визначитися, яким візерунком мені в'язати. Показала вчора чоловіку, а він сказав, в'яжи таким візерунком, як в'язала вже плед нашій донечці. А їй я в'язала плед ось такими от ромбиками, тільки трошечки ширшими. Тому я і почала, тим паче я той візерунок дуже добре пам'ятаю. І зараз покажу вам, скільки я встигла пров'язати. Ось стільки. Ось стільки я вже встигла пров'язати. Бачите, теж ті ж самі ромбики, але вони йдуть трішечки більші. Я вже почала в'язати другий моточок. В'яжу пледик, він шириною буде десь 85, мабуть, сантиметрів. Треба переміряти. Я подивилася записи, скільки я набрала петель на плед для донечки, і набрала таку ж саму кількість петель. В мене тут 74 петлі. Отак. Обв'язки я, в принципі, не планую ніякої робити по бокам. Значить, це пряжа Alize Puffy Fine. І колір, якщо вам комусь буде цікавий, це 263. В мене є 5 моточків, буде приблизно плед там 80 на 100 чи 85 на 95. Я вже потім, як зв'яжу, точно поміряю. В складі це 100% мікрополіестер, і тут в 100 грамах 14 метрів. Вона менш така пухнаста і тонша за пуфі, звичайне. Але мені, в принципі, пледики подобаються і тою ниткою. Я чомусь вирішила купити Puffy Fine, бо молочний колір в мене теж чи молочний, чи тілесний. Треба глянути, я вже не пам'ятаю. Наступний пледик буде з того кольору. І ось в'яжу. Тут така візерунок досить легко запам'ятати, і ти можеш собі в'язати паралельно щось роблячи, що, власне, я робила. Я сьогодні готувала їсти, і в проміжках, поки мені не потрібно було там щось мішати, слідкувати, я собі сідала і в'язала. Тому далі буду в'язати сукню для доні і буду продовжувати в'язати пледик. І також хочу зразу вам розказати, що до цього пледика в наборчик я хочу ще зв'язати зайченятко за майстер-класом Batoys. Я думаю, вже багато хто їх в'язали, але я ще жодного разу не в'язала. І це буде молочне зайченятко, і колір штанців в нього буде такий от самий бірюзовенький. Буду в'язати я його з Yarnart Jeans, можливо, я до вас ще підключусь і покажу. Тому побігла я щось робити, а з вами скоро побачимось, не переключайтесь. Всім привіт! Сьогодні вже 1 листопада. Здається, я вже давно до вас не підключалася. Я займалася монтуванням майстер-класу на кардиган з Alize Puffy Fine. Він уже вийшов на каналі, тому якщо вам цікаво, то переходьте та дивіться. А зараз хочу вам розказати, що ж в цей час я в'язала, і теж трошечки, можливо, поговорити про свої плани до кінця цього тижня. Я зв'язала плед. Якщо ви підписані на мою сторінку в інстаграмі, то ви вже його бачили. Це плед також з Alize Puffy Fine. І на YouTube я також вже викладала коротеньке відео про цей пледик. Колір зараз тут не передається правильно. В нас на дворі трішечки пасмурно. І я підпишу номер цього кольору. Це такий дуже гарний бірюзовий колір. Пледик в мене зв'язався розміром 90 на 100 см. Пішло в мене на нього всього 5 моточків Alize Puffy Fine. І візерунок такий от ромби. Майстер-клас на цей візерунок я вже знімала колись на нього майстер-клас, тому залишу вам під цим відео посилання на нього, якщо вам необхідно. І в мене була задумка зробити наборчик, подарунковий набор для дитинки. І до цього пледика я зв'язала ще ось такого от зайчика. Це зайчиня за майстер-класом Batoys. Дуже багато хто в'язав таких зайців-патріотів. Я ж тоді його не в'язала, він якось прийшов, хоча я бачила, просто, можливо, до нього не дійшли руки. Але він в мене був збережений, мені дуже хотілося зв'язати зайчика за такою схемою, тому я вирішила, що ось йому якраз і бути. Тому зв'язала ось такого зайченятка. Зайченятко в'язала з джинса.
І ще до зайченятка я зв'язала ось такі от вушка. Поки що в мене виходить такий комплектик, плед, зайченятко і вушка. Я ще думаю, мені хочеться ще щось додати. Просто, знаєте, типу, як був наглядний приклад, як можна комбінувати різні набори. Думала, можливо, зв'язати пінетки. В мене є майже в тон така сама плюшева пряжа Dolphin Baby чи, мабуть, Dolphin Baby. І думала, можливо, зв'язати такі пінетки для малюка. Або, може, в мене залишилася з шапки, яку я в'язала для донечки і для сусідки, Gazelle Baby Wool такого молочного кольору. Це в мене не білий, це молочний колір третій. Думала, можливо, зв'язати шкарпетки або зв'язати пінетки спицями. От я ще в роздумах подумаю, що я зв'яжу, але я думаю, що я до цього наборчика буду ще робити якесь доповнення. Я додатково зроблю підйомочку пледика, зайчика і вушок, і якщо я встигну до виходу цього відео ще щось дов'язати, то це також буде в підйомочки. Значить, це перше, над чим я працювала цього тижня. Окрім цього, так як скоро вже Новий рік, я переглянула свої плани бінго, переглянула свої недов'язи, і потрібно з цим щось робити. І взялася я спершу до недов'язів. У мене ще з зими одна іграшка точно лежить з зими, а друга чи з зими, чи з весни лежать іграшки, де залишалося доробити, буквально там на декілька годин сісти, і іграшка буде готова. В одній трішечки більше. І я думаю, потрібно розгрібати свої недов'язи. Хоч я цього тижня пропускаю тиждень визволення спиць та гачків разом з нашою україномовною в'язальною спільнотою. Проте я для себе теж влаштувала таке міні-визволення, тому що з понеділка вже стартують нові старти, а в мене ще лежать незавершені процеси і потрібно з цим якось потрошечки боротися. Тому представляю вашій увазі коалу. Тут залишалося оформити голову і зв'язати вушка та пришити голову до тіла. Я цим займалася вчора. Вушка в мене, бачите, тут зв'язано білий такий, це я додавала Гімалая коала. От такі от в мене вийшли вушка. Носик в мене із софті, він такий пухнастенький. Оченятка в суконьки. В неї по майстер-класу тут на голові ще така ромашка мала бути, але я вирішила вже ромашку не дов'язувати, мені подобається навіть просто так. Вона сидить, бачите, сидить. І якщо посадити її на край столику, то в неї отак от навіть трішечки звисають ніжки. Сидить вона за рахунок того, що в неї ноги прив'язані не по центру, а трішечки вбік. Ось така красуня вийшла, її довжина приблизно 37 см. Бачите, вона ледве поміщається мені в кадр, але мені дуже подобається. Така мила-мила ляля. І ще, окрім цієї коалки, в мене залишалася лялечка, яку я стартувала, все ще зимовий марафон, мабуть, це був в січні чи в лютому, я не пам'ятаю точно, в мене там була лялечка. І в мене з тої лялечки було відв'язане тіло, відв'язана голова і перука. Її потрібно було оформити, пришити перуку і зв'язати ще їй сарафан. Тіло я вам показую вам голову. Вона майже в мене готова, оформлення. Я зробила невеличку тяжечку, носик, бровки, ротик, вишила білки, повіки. Перуку я прикріпила, зараз я її приклеїла на клей-пістолет, поки що позафіксовувала голочками. Зараз воно вже схопилося, в принципі, можна прибирати голочки. І я ще хочу тут попроходитися, пришити, щоб воно точно не відпало, і тоді вже пришию, зафіксую якось отак от ці кучері. Буду дивитися. І мені треба ще прошити голову до лялі та зв'язати їй сарафанчик. Сарафанчик буду в'язати такий от темно-синій, як чопіки, щоб воно виглядало дуже прикольно. По майстер-класу там на оцих от колготках ще такі французькими вузелками, мабуть, вив'язуються плямочки, але я вирішила вже нічого не вив'язувати. Мені здається, ось так от прошити голову.
зв'язати сарафан, і буде ляля в самий раз. Тому зараз ще працюю над лялею, хочеться також її завершити. Тому що лежить просто без діла вже стільки часу. Тому буду в'язати далі лялю, збирати її і подумаю, що ж я хочу ще дов'язати до свого наборчика для малюка. Ти допомагаєш мамі? Всім привіт! У мене сьогодні вже 6 листопада, і я нарешті вирішила відзняти фінальне підключення про свій такий, виходить, 2-тижневий влог. І покажу вам, що я ще дов'язала, і хочу поділитися деякими своїми покупочками. Тож, в попередньому підключенні я казала, що закінчую в'язати лялечку, і ось вам показую готовий результат. Така лялечка в мене вийшла. Волосечко, я її вам розповідала, що я спочатку його приклеїла, і потім ще попідшивала, щоб воно безпечно, щоб воно точно не відклеїлося, бо я насправді не знаю, наскільки оцей клеєвий пістолет міцно тримає і з часом волосечко не відпадає. То я його підшила ось тут по краю, і потім ще декілька разочків прийшлась туди-сюди і підшила оці от прядки, які в мене йдуть попереду. Така лялечка вийшла, дов'язала я їй суконьку, трішечки я її зробила довше, ніж в майстер-класі, бо в майстер-класі вона тут я останні рядочки в'язала стопчиками з одним накидом, і ще зробила, бачите, таку типу один рядочок філейної сіточки, а там десь от на цьому закінчувалася сукня, сарафанчик, і він виходив дуже-дуже короткий. Карманчик у мене вийшов такий, як в худі. Я його прошила поверху, і ззаду в мене такі от гудзички. Я просто не знайшла 3 однакові гудзичка і взяла ось такі от з котиками. Сарафанчик знімається, але без сарафанчика вона виглядає, знаєте, трішечки якось такою голенькою. Така ляля вийшла, що я з нею буду робити, чи буду продавати, чи залишу для своєї донечки, поки що не вирішила. Покладемо її тут, хай лежить. Окрім цього, я не пам'ятаю, чи казала вам, що до свого наборчика я відв'язала ще вушка, там, де в мене зайчик, пледик, також такого бірюзового кольору. Що в мене зв'язалася вушка, і я пам'ятаю, я тоді казала, що планую зв'язати ще ніби пінетки, поки що не починала, але в планах є. І що я ще робила? Я зв'язала ось таку от ковбасу. Якщо ви ще не здогадалися, що це, то це буде основа для віночка. Попередні свої віночки основи я в'язала гачком, зараз же вирішила зв'язати спицями, і хочу ось, щоб попереду, по її такій частині, що буде видно, була ось така от косичка. Я вже повністю дов'язала, її попрала, цю основу, і давайте я зараз до вас відключуся, вдягну її на таку от поролонову заготовочку, поки в мене тут ще нічого не зшито, не приклеєно, я зараз вдягну і покажу вам, як воно буде виглядати потім. Ось така в мене виходить основа, покажу вам трішечки ближче. Тут я цей поролон приклею, ще його додатково прошию і потім вже підтягну нормально цю в'язочку. І в мене буде тут шов, і цей шов я спущу на низ, мабуть, або на низ чи наверх, і потім його чимось прикрию. Тут треба все гарно розправити, і вийде ось так. Вже готуюся до Нового року і хочу зв'язати ще один віночок. Значить, в'язала я оцю обв'язку, робила з пряжі Yarnart Merino Balky. Тут в 100 грамах 100 метрів, 25% вовна та 75% поліакрил. В мене на таку обв'язочку пішло 75 грам, і робила я її спицями 6 мм. Значить, це те, над чим я працювала.
до понеділка, тому що з понеділка в нас почався шалений тиждень стартів, і зараз після цього відео я ще буду знімати відео про старти, тому що поки що не було можливості відзняти. І ще хочу вам показати, що я останнім часом придбала в Китаї. Так як я сказала, я вже готуюся до Нового року, я придбала ось такі от, це пінопластові заготовки кульки. Сильно вам пакетом не шуршу, бо буде дуже гучно. Вони тут різного діаметру, більші, менші. Я хочу понав'язувати новорічні кульки на ялинку. І для того, щоб вони гарно тримали форму, я буду використовувати ось такі от заготовки, тобто їх обв'язувати. Взагалі в мене є ідея їх в'язати не лише гачком, а й спробувати пов'язувати якісь кульки спицями і, можливо, спробувати щось з жакардом. Мені насправді дуже подобаються такі іграшки. Окрім цього, я купила ось таку от золоту ниточку. Це також буде для іграшок, для підвісочок. Замовляла її також на Тему. Я робила ці всі замовлення. Потім я ще придбала ось такі от кілечка. Це букові кілечка. І взагалі їх я також хочу пов'язувати і зробити такі малесенькі віночки, також як іграшки на ялинку. Тут, звичайно, їх багато. Я не пам'ятаю, скільки в мене тут штучок в наборі. Тут не підписано, треба. 20 штук. Тут 20 штучок. Звичайно, всі 20 я не буду використовувати. Не знаю, побачимо, скільки це буде. Але це також я планую якби на новорічні іграшки. І їхній діаметр, зараз я вам скажу. Виходить внутрішній діаметр 2, а зовнішній діаметр 3,5. О, такі от в мене ще є заготовочки. Потім я ще придбала собі ось таке дерев'яне денце. В мене ще є трикотажна пряжа, і хочу, можливо, також, якщо встигну до Нового року, а можливо, це вже буде ближче до 8 березня, пов'язати корзинки, тому що вони, в принципі, також можуть гарно слугувати як подаруночки. Потім я ще придбала ось такі от спиці. Бачила їх в багатьох дівчат. Там спиці, ось така от упаковочка. Вони є різного діаметра і з різною довжиною тросика. Я ж собі купила 3 мм і тут тросик 40 см, мабуть, для шапочок. Побачимо. Мені дуже хотілося спробувати їх, бачила відгуки і ще не розпакувала, тому як буде в мене якийсь проектик, то хочу також ними пов'язати. Потім ще придбала водорозчинну канву. В мене дуже давно в голові є задумка щось повишивати на в'язаних речах. І, в принципі, хочу спробувати, тому придбала. Воно коштувало недорого. Сподіваюся, воно не пропаде, і я колись таки до цього дійду. І ще одне з останнього, що я придбала, я вже колись вам показувала, це ось такі от підставочки для іграшок. Вони можуть бути як на одну таку голочку, так і на дві. І діаметр цієї підставочки також може бути різний. Мені вони дуже подобаються в якості, використовувати як інтер'єрні іграшки, щоб ставити на них. Або, можливо, можна, знаєте, там поставити іграшку для того, щоб зробити її фотосесію. Ось я вам показую на прикладі мого оленя. І ви його собі поставили, і він гарно стоїть. Якщо виглядати його для інтер'єрних іграшок, то це просто, можна сказати, must have. Мені дуже подобається. І останнє, що я вам покажу з вдалих моїх покупочок, це ось такі заготовки. Зараз я одну достану з пакетика, щоб не шуршати, і покажу вам ближче. Це ось така заготовка, також під віночок.
треба робити обв'язку, і буду також пробувати робити віночок, можливо, новорічний, а взагалі я собі хочу для нашого особистого користування зробити віночки на кожну пору року. У нас вже є зимовий та осінній віночок, але в майбутньому я ще також хочу нам зробити весняний віночок та літній, щоб постійно щось висіло на дверях та прикрашало. Це така основа з фанери. Фокусуйся. Погано воно фокусується. Воно не товстеньке, насправді його, мені здається, дуже легко зламати. Але я спробую. По діаметру тут ніби 25 чи 30 см, я точно не пам'ятаю, але для розміру такого віночка на двері, мені здається, в самий раз має бути. І раз я вже заговорила з вами за віночки, хочу вам показати ще одну свою невдалу, нещодавну покупку. Так як мене дуже останнім часом зацікавила тема віночків на двері, я побачила ось такий от гачок і вирішила, що треба його придбати і спробувати, бо він так і називається, там, типу, гачок для вінка чи тримач для вінка. Типу, це має вдягатися на двері, ось так, і сюди вішається віночок. Задумка класна. Віночок висить, в принципі, дуже добре, тому що тут нормально так місця. Але в нас вдома я насправді не знайшла для нього пристосування, тому що якщо повісити цю штучечку на двері цією стороною, то двері просто не закриються. Можливо, в когось є такі двері, в яких великий зазорчик між дверима та коробкою, але в нас такого немає, тому поки що це в мене невдала річ. І прийдеться його використовувати в якихось інших цілях. Може, можна, знаєте, взяти цією стороною, повісити кудись в шафу, а це буде як тримач якихось сумок чи щось таке. В моєму випадку для вінка таке не спрацювало. Якщо ж у вас інші двері, то, можливо, вам буде потрібно. А якщо ні, то якщо побачите таку штуку, то не раджу купувати. І ще забула вам розказати, в кадрі лежить, забула вам показати. Я вже давно бачила ось такі от наборчики для в'язання бабусиного квадрату. Коробочка, а там всередині 50 різних карточок. Зараз покажу вам їх поближче. Тут навіть є інструкція, як що в'язати, і більш детальний опис кожного квадратика. І ось саме оці карточки з квадратиками, різні кольори, різні візерунки, а з цієї сторони в нас є їхні... Так, вибачаюсь, повітряна тривога перебила запис відео, тому продовжимо. А з цієї сторони схемки, і прикольно, що, взагалі, візуально мені такі карточки насправді дуже подобаються, і ви можете пробувати, поєднувати, які вам квадратики потрібно, там, підставляти, дивитися, що ще можна поєднати, які візерунки. Ось так. І просто взагалі естетично. Це дуже прикольно. Різні квіточки і тому подібне. І, в принципі, ці всі покупки, що я вам показувала, я придбала на аналогу AliExpress. Це Temu. Значить, це всі мої покупки за останній час і мої роботи. Я дуже рада, що я завершила 2 свої недов'яза. Це цю лялечку, яку ви зараз бачите в кадрі, і також коалку, яку я вам показувала, бо ці 2 іграшки в мене вже лежали дуже давно, і я насправді дуже рада, що я їх завершила. І задоволена своїм наборчиком, який я в'яжу на наявність для малюка, пледик, зайчик та вушка. В мене ще є замовлення на іграшку, але про це я вам вже розповім в наступному своєму відео про старти. Тому буду вам вдячна, якщо ви щось приємне залишите мені в коментарі. Напишіть мені, як ви боретеся зі своїми недов'язами, чи розводите ви багато процесів, які можуть у вас лежати майже рік, а можливо і більше, чи ви однопроцесні і стараєтеся завершувати щось одне перед тим, як починати інше. Мені насправді буде цікаво почитати. Також буду вам вдячна, звичайно ж, за лайк, за підписку, якщо ви ще не підписані на мій канал. Вам всім я бажаю всього найкращого, все буде Україна, а ми з вами побачимося в наступному відео. Пока-пока!